Як підеш на війну проти ворогів твоїх, і побачиш коней та колісниці, і військо численніше від твого, не бійся їх, бо з тобою Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі. Коли ж маєте вже ставати до бою, нехай виступить священник і промовить до війська. Він скаже тоді до них: «Слухай, Ізраїлю, сьогодні ви стаєте до бою з вашими ворогами. Нехай не мліє ваше серце, не лякайтесь, не полохайтесь і не жахайтесь перед ними, бо Господь, Бог ваш, Він іде з вами воюватися за вас і з вашими ворогами, щоб дати вам перемогу». А старшина говоритиме до народу: «Хто збудував нову хату і ще не посвятив її, нехай собі йде, нехай повернеться додому, щоб, бува, не умер на війні і не посвятив її хтось інший. Хто насадив виноградник і ще не користався, нехай іде, нехай повернеться назад до себе додому, щоб не помер на війні і хтось інший не користався з нього. Хто засватав жінку, але ще не взяв її, нехай повернеться додому, щоб не вмер на війні і не взяв її хтось інший». І промовить старшина далі до народу і скаже ще отак: «Хто боягуз і мліє серцем, нехай іде, нехай повернеться додому, щоб не охляло серце в його братів, як у нього». Коли ж старшина скінчить промовляти до людей, тоді поставлять полководців на чолі народу. Цей текст Второзаконня є дуже особливим, бо він включений в величезну частину, яка починається з 19-ї глави Второзаконня і закінчується 21-ю, і всі вони говорять загалом про вбивство, про війну, про знищення. Чим особливо 20-та глава? Це те, що автор, немовби, складає певну програму, як бути народові, коли він йде на війну. І що цікаво, він розпочинає цей текст з того, він каже: якщо як підеш на війну проти ворогів і побачиш коней, колісниці і так далі, не бійся їх, бо з тобою Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі. І цей вислів, він є дуже цікавий, бо автор від початків, із першого рядка, він показує, що вийшовши на війну проти ворога, який на тебе нападає, який є агресором, пам'ятай, що ти не є сам. Ти не є сам, і тобі не потрібно боятися. І цей заклик, він нагадує нам знову ж таки те, що вже говорив Мойсей, як говорив Господь до народу, і автор знову повторює, щоб народ про це не забував, що він пам'ятав. І що цікаво, коли в наступному вірші він продовжує, він каже, що перед тим, як вийти до бою, то виступить священник і промовить до війська. І він скаже: «Слухай, Ізраїлю». Оце звернення, це так звана «Шма Ізраїль», «Слухай, Ізраїлю», воно є немовби центральною частиною цього віри Ізраїля. Віри в те, що справді Бог, він є один Бог над всіма, не існує інших богів. Він є той, який все створив, який всім керує. І, власне, тепер, коли з цим розумінням ми підходимо до цього бою, до того, що має бути, народ не має боятися. Він має бачити, що з ним поряд є той, хто буде його захищати. І в наступному вірші автор говорить чотири «не». Він каже, щоб наше серце не мліло, не лякалось, не полохлось і не жахалося. Тобто він, немов би, вголос представляє все те, що може статися з будь-якою людиною, яка бачить війну, яка здригається перед нею, в чиє серце приходить страх. І це є дуже природньо, автор це не відкидає. Він розуміє, що попри всі обіцянки, попри те розуміння, що війна є за те, щоб визволити народ, щоб не дати йому знищитись, все рівно страх буде приходити. І що цікаво, що він знову нагадує, що Господь не просто буде з вами, він буде з вами воювати. І насправді це звернення, воно є дуже важливим, бо кожен воїн може тоді відчути, що він виконує не власну волю, навіть не волю командування, а власне того, хто його створив, Бога, котрий хоче, щоб він захистив свій народ. І що цікаво, що з 5-го вірша до 9-го автор перераховує три категорії, яким, згідно книги Второзаконня, давалася відстрочка на певний період від служби. Він говорить про тих, хто збудував нову хату, ще в неї не війшов, не пожив, щоб вони вернулися. Він згадує про тих, хто насадив виноградник і ще не спожив з плоду. Що цікаво, що цей виноградник, він мав би виростати приблизно 5 років для того, щоб дозріти, щоб вирости з гілки, власне, вже в повноцінний виноградник. І лише після того, як цей виноград був зібраний, принесений Богові в жертву, з нього був отриманий плід, лише тоді оцього чоловіка мали кликати до війська. І третя категорія – це є ті, хто засватав дружину. Тобто він
заручився, але ще не встиг відбути весілля. І також ця категорія, вона мала право повернутися додому і не воювати. Немов би, розуміючи важливість захисту своєї землі, захисту своїх домівок, автор бачить, що життя також має і продовжуватися і за спиною війська. Тобто мають бути ті, хто продовжують будуватися, ті, хто садить виноградники, займається життям мирним, і також ті, хто створюють сім'ї. І це є дуже природньо, дуже нормально для автора, бо він розуміє, що вони також становлять частину того, цієї війни, того, що зараз відбувається. І що цікаво, що в 8-му вірші автор звертається з дуже незвичним закликом. Він каже, хто боягуз і мліє серцем, нехай іде, нехай повернеться додому. І насправді це нас відсилає до книги суддів, де Гедеон з тим самим зверненням, звернувся до своїх співвітчизників, коли вийшов на війну. Бо він бачив, що військо зібралось дуже велике, і він починає його проріджувати для того, щоб народ не відчув величезної гордості за те, що ми перемогли своїми силами цього ворога. Він відсилає одну категорію, другу, третю додому, щоб залишилась горстка, щоб ця маленька група зрозуміла, що насправді ми перемагаємо не власною силою, а силою Божою, силою того, хто є разом з нами. І цей текст сьогодні, він має на меті показати дуже важливу річ. Найперше, що в цій війні не можна відділити, скажімо, військо, мирне населення, священство. Насправді всі перебувають разом. Всі разом, але кожен з них має, немовби, свою частку, свою частину в цій війні. Священники також є серед війська, вони говорять, вони промовляють, вони підбадьорюють цей народ, дають йому силу і розуміння того, що ця війна, особливо, коли йдеться про захист, захист рідної домівки, рідної землі, вона є чимось більшим. Вона робиться війною, де Бог є присутній, де він захищає тих, хто в ній бере участь. І тому вони також, власне, беруть і відбирають тих, хто мав би повернутися додому, щоб довершити якісь важливі, власне, цивільні, прості справи, для того, щоб життя далі тривало. І разом з тим залишається впевненість в цьому народу, що Господь його не залишить. Попри те, що військо ці категорії не будуть, але все рівно військо отримає силу більшу для того, щоб могти протистояти. І тому дуже важливо пам'ятати, що попри війну, всі, яку всі мають пам'ятати, які мають всі підтримувати воїнів, підтримувати тих, кому найважче, має продовжуватися життя, яке допомагає розуміти, за що ми боремося, яке є частиною того, що ми робимо. Тому молимось за всіх тих, хто підтримує наших воїнів, за всіх волонтерів, за тих, хто допомагає їм з тилу і дає їм силу, і дає їм надію, що коли вони повернуться, їх тут відкриють, очікують відкриті домівки.